Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість. Не втомлююсь повторювати, що це та людина, яку справді можна називати словом військовий експерт. Причому, повторюся, як я це постійно кажу, всі, хто цікавиться війною, для кого війна почалася не 24 лютого 2022 року, а взагалі то ще 20 лютого 2014, це прізвище. Його прекрасно знають, як і прізвище його колег по групі «Інформаційний спротив», тому що це люди, які насправді дійсно дуже фахово і якісно говорять про війну вже понад 10 років. І все це про пана Костянтина Машовця. Вітаю вас, пане Костянтине. Доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час і можливість поспілкуватися. От, власне, прям щойно перед тим, як ми з вами будемо спілкуватися, читав ваш свіжий пост, дуже цікавий, там, де ви розбирали свіжі, так би мовити, документи по тому, як росіяни зараз, ну, не те, що імпровізують, а просто перелаштовують фактично налаштування своїх військ і так далі. Тому давайте прямо з цього розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, наскільки дійсно міняється російська армія, наш ворог, наскільки вони стають кращими чи гіршими, наскільки вони встигають мінятися, і хто кого, напевно, випереджає в цьому процесі? Ми їх чи вони нас, з вашої точки зору? Ну, давайте так. Скажімо, декілька загальних зауважень зробимо. Звісно, що реальні бойові дії, вони є таким основним поштовхом або, скажімо, тригером для того, щоб будь-яке військо мінялося. Російське військо в цьому сенсі не виключення. Вони, звісно, вчаться, міняються, десь щось впроваджують нове, десь скасовують те, що віджило, вже стає неефективним. Звісно, що найбільшим таким якісним критерієм в цьому відношенні є реальні бойові дії і їх результат. От, ви згадали сьогоднішній пост на ФБ. Це, скоріше, таке намагання вчитатися в сенс, зрозуміти сенс і зміст змін безпосередньо на тактичному рівні, де противник, очевидно, застосовує там цілу методологію змін. От. Але в цьому сенсі я би хотів звернути увагу нашої аудиторії на ще ряд факторів. Вони, до речі, характеризують достатньо яскраво та красномовно, я би сказав, цей процес от змін в російському війську. Ну, наприклад, вони створили десь протягом останніх 7-8 місяців трирівнєвий розвідувально-ударний контур. Там він на тактичному, оперативному і навіть на стратегічному рівні ув'язали це в єдину систему. Ну, принаймні, намагаються. От. Тобто, сам процес розвідки і ураження вогневого, вони намагаються систематизувати, зробити його безперервним, от, майже автоматизувати в такому сенсі, щоб цей проміжок часу ключовий для ведення, організації ведення бойових дій між моментом виявлення і моментом нанесення ураження був мінімальним. От, вони створили такий трьохрівневий контур. От, вони певним чином вносять зміни в дії свого повітряного компоненту, морського. Ну, звичайно, головний обсяг цих змін, він відбувається в наземному компоненті, в сухопутних військах, які ведуть бойові дії. Ось, я вже згадував свій цей допис на ФБ, це про таке явище, як зведені штурмові підрозділи противника, які він активно зараз застосовує от в ході своїх активних наступальних дій на ряді операційних напрямків. Ну, тобто вони змінюються, це очевидно. Хто кого випереджає, якщо повертатися до вашого питання? Ну, то це, скажімо так, ну, це суб'єктивна оцінка. У мене, скажімо, недостатньо в повній мірі даних, оцінок для того, щоб сказати, що хтось когось випереджає.
Є такі напрямки очевидні, де, Сили оборони України, Збройні сили України, зокрема, випереджають противника. Є де сфери, напрямки, де ми поступаємося. Тому загалом сказати, що хто когось там десь випереджає на даному етапі. Ну, є такий об'єктивний показник, це результативність в той чи інший бік. Ну, на даний час, очевидно, є такий противник, намагається наступати на ряді операційних напрямків. ЗСУ проводять стратегічну оборонну операцію в цьому сенсі. Це основний такий зміст літньо-осінньої кампанії, яка зараз триває. До речі, пане Костянтине, хотів спитати, наскільки це, от ці штурмові підрозділи, про які ви говорите, можна порівняти з досвідом радянської армії, умовно, 44-45 років. Я, звичайно, невеликий там знавець цієї історії, але із того, що я читав, я пам'ятаю, що, в принципі, радянська армія, особливо, коли вона вийшла на моменти, коли їм приходили штурмувати там щось для Кенігсберга, вони теж розробили, у них там була ціла стратегія і так далі. Це вони просто знову дістали дідовські конспекти? Тактика. Рівень підрозділу – це тактика, це не стратегія, це тактика. Ну, я скажу так, там більше наголос робився на створенні штатних, формалізованих формувань на цьому рівні, на тактичному. Але, звісно, що практика, вона вимагала від тодішнього радянського командування застосування, скажімо так, не тільки тих норм і практик, які визначаються, наприклад, бойовим статутом. Ну, а що, якщо переносити цей досвід на нинішню практику, то очевидно, що російське командування дійшло до висновку, що застосування цих зведених тактичних підрозділів є достатньо такою результативною практикою. Ну, це ці перші такі спроби почалися ще під час боїв за Бахмут. Зрозумів. Добре, ну тоді, з вашого дозволу, завжди цікаво послухати ваші оцінки, власне, того, що відбувається у нас зараз на всіх напрямках, на всіх ділянках фронту. Знову ж таки, пригадую ваші оцінки там кількамісячної давнини, де ви прогнозували той момент, коли у росіян буде все менше-менше, так би мовити, можливостей, вони змушені будуть концентруватися на кількох напрямках, куди вони кинуть все, що в них є. Якщо так стратегічно дивитися на ситуацію, цей момент вже настав чи ще ні? Ну, ще не повністю. Скажімо так, наскільки я розумію, відповідно, російське командування на відповідному рівні, яке, скажімо так, напряму дотичне до прийняття рішень на оперативному і стратегічному рівнях, вони, очевидно, для себе вже вирішили якусь цю ту дилему, який саме напрямок здається їм найбільш перспективним у сенсі досягнення результатів, і вони визначились. Ми зараз не можемо сказати, які конкретно, але, очевидно, це один із операційних напрямків східної операційної зони. Тобто Донбас. Десь на Донбасі, умовно, само собою. Ну, умовно, скажімо так, на мій погляд, ну, якщо ви читали мої дописи, та, я там визначав, що можливості є, скажімо так, в районі Терецького району оборони, це район Курахівсько-Вугледарського виступу в плацдарму ЗСУ. Ну і в більш, скажімо так, більшому масштабі це якась операція наступальна по відношенню до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Це, скажімо так, крайня велика така міська агломерація Донбасу, яка ще залишається під контролем України. Ну, цілком можливо, в рамках тих дій, які ми спостерігали от протягом крайніх місяців, дії противника на Харківському операційному напрямку, активізацію на Куп'янському, є певне завдання вийти на бар'єрний рубіж Поріжський Оскіл. Це на Куп'янському і на Лиманському напрямках. Але цілком можливо, що це є частиною плану щодо самослов'янсько-краматорської агломерації.
Я тоді, перед тим, як ми там пройдемось по кожній, не можу вас не спитати, власне, про ту історію, яка відбувається в районі Вовчанська, Липців. Тобто, умовно кажучи, з вашої точки зору, тепер, коли вже там бої йдуть понад місяць, і коли, ну, очевидно, російський наступ не те, що забуксував, по великому рахунку, зараз навіть Сили оборони України потихеньку відтискають росіян назад, то все ж таки це була спроба зробити от реально повноцінний фронт? Чи це все ж таки історія, скоріше, про відтягування сил і просто спробу вийти, умовно кажучи, наприклад, в тих же Липцях? Я думаю, там стояла в оперативно-тактичній зоні завдання вийти на тили нашого Куп'янського групування у взаємодії з... Ну, там два групування військ противника діяли. Оці новостворені угрупування військ «Север», угу, війська Ленінградського воєнного округу переважно, і угрупування військ «Запад», це війська Московського воєнного округу. Вони, очевидно, в взаємодії намагалися відновити те положення, яке існувало на момент успішних наступальних дій ЗСУ, пам'ятаєте, на Харківському напрямку? Так, так. От, вони там намагалися вздовж річки Сіверський Донець, там вийти в район Білий Колодязь, Великий Бурлук, на тили нашого Куп'янського, по суті, угрупування, примусити його відійти від Куп'янська, полишити, скажімо так, східний плацдарм на східному березі цієї річки Оскіл, і відійти за нього принаймні. От, там Печенівське водосховище, от в ті края вони намагали. Вони в рамках забезпечення цієї операції, очевидно, розганяли той тезу, пам'ятаєте, що там великий наступ на Харків, відріжемо ще Харків, там Запада через Богдандухов. От. Ну і створили в рамках цієї операції допоміжні і хибні напрямки наступу. От. Ну і коли в них не задалося, скажімо так, на напрямку головного, напрямку застосування головних зусиль, вони, очевидно, вирішили мінімізувати, скажімо, те, що в бізнесі називається зафіксувати прибиль. От. Ну, це вклинення в прикордоння в 30-кілометровій зоні, воно, звісно, скажімо так, у цьому сенсі відповідало такому задуму. От. Ну, а ті бої, які продовжуються за Вовчанськ, ну, ви розумієте, це більше, воно так чи інакше, воно витягує не тільки наші сили в цьому сенсі, але й сили противника в першу чергу, тому що підтримувати високу інтенсивність боїв за Вовчанськ противнику так чи інакше потрібно відновлювати свої зусилля, вводити додаткові сили і засоби. Це там головною виступала 6-та загальновійськова армія цього Ленінградського воєнного округу. От її сили і засоби, там дві бригади, 25-та, 138-та були задіяні, потім їх почали посилювати там окремим комплектом військ зі складу 1-ї гвардійської танкової армії. Ну, тобто, очевидно, що противник був вимушений в ході цих своїх дій, для того, щоб розвинути успіх, вводити додаткові сили і засоби. Але тим не менш, як бачимо, вони річку Вовча, це по цьому напрямку ключовий рубіж, вони так і не форсували. Не в межах міста, не західніше нього, не східніше. Так, було там просування в бік селища Тихі, вони там пробували декілька разів просунутися на цього тиші на Сінельниково, там на Цегельне. Ну, результатів не досягли. Таким чином, я так розумію, що можна зробити висновок, враховуючи, що вони зав'язли під Харковом, що, напевно, те, що ми там всі очікували, що якщо там у них піде, то вони спробують ще там на Богодухів піти, чи в районі там Суджина, Суми, чи ще кудись. Це питання знято. Ви розумієте, це було б мало сенс, якби, скажімо так, їм вдалося оперативної раптовості досягнути. Ну, тобто, система оборони ЗСУ на цьому напрямку би, ну, скажімо так, почала валитися би, і їм вдалося б з тактичної зони, там, тактичний успіх перетворити на оперативний, до цього масштабу дотягнути. Ну, їм не вдалося.
Ну, тобто, очевидно, що який сенс додаткову ділянку активних бойових дій додати до того, що ти і так не спромігся просунутися в оперативну глибину і завляз у цих прикордонних боях. Ну, який сенс? Ну, тому, очевидно, російське командування логічне, адекватне рішення прийняло, ну, не форсувати поки. От. Я в тому сенсі звертаю увагу нашої аудиторії, що одночасно з цим противник явно активізувався на Куп'янському напрямку. Очевидно, що план цієї операції, він передбачав узгоджені дії між двома групуваннями військ противника, між Севером і Западом. Угу. Ну добре, давайте тоді якраз туди і перенесемося, тим більше там дійсно тривають і там дуже важкі бої на напрямку Борової, де третя штурмова, там, ну це вже не секрет, тому про це можна говорити, вони самі про це говорять. Що відбувається на цьому напрямку? Наскільки, скажімо так, ворог близький до реалізації того, чого він хоче? Ну, тут всі ваші спостереження, які варто людям розуміти. Ну, якщо ви пам'ятаєте, на цьому напрямку, на Куп'янському, противник застосовував там основні свої зусилля, концентрував по напрямку там на Сеньківку, на Петропавлівськ, там, в районі Іванівки, Котлярівки. На сьогоднішній день йому що, вдалося вийти на цей рубіж, взяти під контроль обидва села, Іванівку додатково він захопив ще. От, тобто, вздовж цієї дороги Куп'ян-Сватово, він північніше, противник активно діяв, намагаючись там, от, там де місце пересікається залізниця, яка на Куп'янськ зі сходу йде. Перша гвардійська танкова армія – це основне об'єднання цього групування військ Запад. От, там і 47-ма танкова дивізія, і 4-та, 2-га мотострілецька, це Кантемірівська і Томанська. Вони там визначеним комплектом військ намагаються, створили ударну тактичну групу і намагаються принаймні по двом цим дирекціям просунутися до річки Оскіл. І те, що я назвав там на цю степову Новоселівку, степову. Це одна дирекція, це північніші залізниці. І друга, це вони вклинення в районі Табаївки намагаються розширити по напрямку на Піщани. Але я думаю, що основний приціл тут у них на район Стельмахівки. Тобто, грубо кажучи, вони ну, понятно, і якщо вони виходять на рубіж річки Оскіл, то вони, звичайно, спробують чи через неї перейти, а не просто зупинитися, умовно кажучи, і попробують перейти з Куп'янська вузлового в Куп'янськ, звичайно ж. Не думаю, що це буде, скажімо так, одним етапом. Угу. Вийти, то вони вийдуть, форсувати, як вони її форсують. Якщо передові підрозділи засунуть цьому напрямку, збережуть боєздатність, ну це буде важко зробити. Скоріш за все, вони почнуть звертати зусилля, концентрувати смугу дії 20-ї, 25-ї армії своєї на Лиманський напрямок. Туди вниз на Лиман, Ямпіль, щоб створити умови для організації і проведення наступальної операції в бік Слов'янська і Краматорська. Ну, тобто повторити 22-й рік, коли вони так само намагали і вийшли там на Сіверський Донець, але там вони зупинились. Ні, трошки не так. Вони там через Ізюм наступали на Борвєнково, намагаючись відрізати. Ну, а зараз це вони з північно-східного напрямку більше будуть концентрувати. Це буде мати сенс, якщо противнику вдасться на Краматорському напрямку в районі Часів Яра досягнути якихось значних успіхів, власне, в районі цього міста. Добре, ну і перед тим, як на Лиман, от з приводу Борової, тобто, що, яка ситуація там, вони ж там намагаються і там іти, і знову ж таки в напрямку Осколу, і знову ж таки вже третя штурмова про це офіційно. Не знаю, у мене немає інформації. Про що саме? Немає інформації по Боровському напрямку. А, я зрозумів. Може, я вам сказати. Я от, те, що в мене була інформація, вони трохи північніше, це напрямок там на Піщани, на Берестове, от
в тому сенсі. Ну, це очевидно, що має відношення до білоруського напрямку, тому що недалеко. Вони намагаються, очевидно, перехопити комунікації тієї групи нашої тактичної, яка обороняється на білоруському напрямку. Що на самому цьому напрямку твориться, в мене немає інформації. Зрозумів. В принципі, ну і давайте тепер, напевно, туди далі от внисити, тобто вже от теж, власне, про Лиманський напрямок, це і Серебрянське лісництво, і те, що там відбувається, наскільки там серйозні сили у противника, і бо останнім часом там була навіть інформація, що на деяких ділянках наші сили оборони, не будемо їх називати, навіть чуть-чуть вперед пішли, то, відповідно, що там відбувається? Ну що там, противник намагається ліквідувати наш плацдарм на річці Чорний Жеребець. Це перша така обов'язкова умова для того, аби він зміг організувати наступ у бік Лиману. Це перше. По-друге, очевидно, що на всю оперативно-тактичну обстановку на цьому напрямку, на Лиманському і південніше, скажімо, на Сіверському напрямку, здійснює Сіверський плацдарм виступ Збройних сил України. Він дуже впливає, ну, а противнику це дуже муляє. Чому? Тому що очевидно, його ці ударні групи тактичні, які діють, наприклад, от на Краматорському напрямку, ну, вони, скажімо так, там по напрямку на Роздолівку, Виїмку, там з боку Веселого, от вони, очевидно, знаходяться, ну, не досить зручному становищі. Ну і якщо передові підрозділи ЗСУ в районі Білогорівки, вони знаходяться там, ну, навіть нехай в 10 кілометрах від західної околиці Лисичанська, це також, ну, трохи нервує противника. От, тому він намагається оце з півночі вийти через Серебрянське лісництво на берег Сіверського Донця північний. Ну і це угрупування. Там в смузі угрупування військ Запад діють, я вже назвав, 20-25 армії противника. От. І з півдня Сіверського виступу там сили і засоби 1-го армійського, 2-го армійського корпусу і угрупування повітряно-десантних військ, там 106-та дивізія розгорнута і полки там виявляють активність. Цілий ряд формувань цього добровольчого корпусу росіян. Ну, тобто, командування російське розуміє, що це спроба наступати в районі часів Яру, вона має певні наслідки, поки існує Сіверський виступ. Ну, вони намагаються на даний момент витіснити наші війська з цього Сіверського виступу. Там були атакуючі наступальні дії противника в районі Білогорівки. По дирекції Золотарівка, Верхньокам'янське, я ж казав, на Виїмку, в районі Роздолівки. Там основним з'єднанням виступає 106-та повітряно-десантна дивізія противника і ряд формувань 2-го армійського корпусу. Це колишня так звана народна міліція ЛНРи. От. Поки особих результатів в них там немає. Темпи такі, що, як кажуть російською мовою, стремляться к нулю. Ось. Там більш загрозлива ситуація в районі часів Яр на Краматорському напрямку. Там діє це таке угрупування з сили засобів 2-го армійського корпусу, 3-го армійського корпусу, 200-ї окремої мотострілецької бригади, 98-ї повітряно-десантної дивізії противника. Тобто там достатньо в нього сили засобів. Там сенс який? Вони намагаються прорватися в район південніше Костянтинівки. Це, по суті, створити північний фаз для турецького району оборони. Там вздовж дороги Костянтинівка-Бахмут вони діють. От. Но зараз наштовхнулися на такий жорсткий супротив ЗСУ в районі часів Яру.
Там достатньо зручні для оборони місцевість у ЗСУ. От. Ну і вони мають можливість організувати певним чином оборону вздовж каналу Сєвєрський Донець, Донбас. Це одна із основних, скажімо так, завдань противника на даному напрямку найближчих. Ну, вони вийшли вже до самого каналу в районі, скажімо, перетину цього каналу і дороги Костянтинівка-Бахмут. Це південніше часів Яру. Їм вдалося взяти під контроль половину східної околиці часів Яру. Це мікрорайон Канал, так він так і називається, Канал. Там, де гаражі, там от з того боку, з боку з лісового масиву. Ну, хто там бував, той знає, там, про що я кажу. От. І вони зараз намагалися розвинути цей успіх у бік мікрорайону Новий. Це вже західніше каналу, але це один із південних районів міста. От. Поки їм там не вдається просунутися, тому що там місцевість, там лісовий масив значний, і їм не вдається там просунутися на значну відстань. От. Ну, а головним стримуючим фактором там залишається той факт, що ЗСУ продовжують утримувати цей Кліщіївський плацдарм по рубежу Кліщіївка-Андріївка. От. По суті, це лівий фланг цієї групи, яка намагається наступати на часів Яр. От. Вони були там трошки розвинули успіх в районі дороги самої Костянтинівка-Бахмут. Але далі їм не вдається там прорватися ані наступочки, ані повністю витіснити наші війська за канал західніше. От. Вони зберігають контроль над цією територією. От. І це, по суті, стримує оцю південну групу. Там полки 98-ї повітряно-десантної дивізії, 11-та окрема десантно-штурмова бригада, 102-й мотострілецький полк противника. Це група, яка вела бої за селище Іванівське. Вони нарешті завершили бої в районі цього села і змогли сконцентруватися на, саме на районі оборони ЗСУ в районі часів Яр. От. Ну, цей стримуючий фактор їм поки не дає можливості розвинути успіху. Ну, крайнім часом темпи там впали в них. Вони намагалися з півночі також діяти, там по дирекції Богданівка-Калинівка. От. Ну, також невдало. Безрезультатно. Покровський напрямок, пане Костянтине, теж дуже загрозливий. Це найбільш загрозливий. Це, по суті, якщо противник, скажімо так, суттєво наростить зусилля, там, то має шанси перетворити цей свій тактичний успіх в районі Очеретину, перетворити в оперативний успіх. Тобто там мої колеги там, з експертного середовища, вони, ну і журналісти, вони кажуть, що основною метою є прорив до рокади Покровськ-Костянтинівка. Це важлива достатня рокада оперативного значення в цьому напрямку, у цій смузі, тому що дозволяє здійснювати маневр силами і засобами зразу на двох напрямках. Операційних на Краматорському і на Покровському для ЗСУ. От. Але я думаю, що найближчим завданням для військ противника, які сформулювали їм їхнє командування, це витіснення наших військ за річки Вовча, Казенний Турець і Бичок там на цьому напрямку. Це по напрямку на Воздвіженку, це Сокіл вони зайняли недавно селище. От. Прорив у бік селища Прогрес. Ну і що під контролем ЗСУ залишається такий значний більш-менш вузол оборони східніше річки Вовча. Новоселівка перша. Я думаю, що найближчим часом противник зав'яже бої. Ну, принаймні, спробує
якісь активні наступальні дії значного масштабу здійснити саме в цьому районі. У нього там зручне становище, положення його передові підрозділи займають. Вони зайняли Новопокровський і в районі Уманського там просунулися з півдня, бік Новоселівки першої. Тому я думаю, що, очевидно, найближчим часом війська противника тут сконцентруються. Ну і взагалі це загальна дирекція наступу, там Очеретина, Воздвиженка, по тому напрямку вони діють там вздовж залізниці, північніше і південніше, і дороги, яка веде там на Покровськ. От ці напрямки. Там ситуація достатньо складна і важка. Ну, я одразу не можу не спитати, і зрозуміло, що ми не будемо обговорювати Збройні Сили України, але, ну, скажімо так, чи є хоч якісь проблиски на цьому напрямку в плані дій Збройних Сил, там можливості залучення якихось там резервів, чи закріплення десь їх лінії оборони, ну, так, максимально оптично кажу, але, ну, щоб було понятно, зрозуміло, про що мова. Я поки не бачу. Противник має успіх майже не щодня. Просувається, нехай в тактичній зоні, там поступово, але він просувається. Тобто повністю зупинити наступ противника за судом не вдається. І, до речі, наскільки, скажімо, наступ на цьому напрямку може вплинути і на Часів Яр? І там далі по каскаду, так би мовити. На Часів Яр? Так. Да. Вони узгоджено діють. Я ж писав, ви ж згадали на початку нашої розмови, що сенс має все це по відношенню до району оборони в районі міста Турецьк. Зрозуміло. Ті, які на Часів Яр наступають, створюють, по суті, північний фас. Ті, які на Покровському напрямку діють, вони, очевидно, охоплювали, вони вже охопили достатньо глибоко, західніше залізли за правий фланг цього району оборони. От. Справа, я наскільки розумію, турецька операція зараз, вона в них спланована і вже організована, але вони не можуть до неї приступити, тому що затримка з північним фасом, вони не можуть за канал просунутися. Добре, що у нас по ситуації Вугледар, колишня Мар'їнка, ну оцей от напрямок? Ну що, вони зараз основним сенсом там бої в смузі дій угрупування військ Юг противника, вони в районі Невільського і Красногорівки, там бої в Красногорівці достатньо жорсткі, йдуть напружені там за кожний будинок. Вони половину міста взяли Красногорівки, ну і намагаються зараз там з півдня на північ діючи витіснити наші війська повністю з міста. От, поки не вдається. От, ну, спроби головних сил 8-ї загальновійськової армії і 1-го армійського корпусу, і, зокрема, вони там по Курахівському напрямку з боку Мар'їнки намагалися, наскільки я пам'ятаю, там тиждень тому масовану таку організувати атаку, прорватися там через Георгіївку на Максиміліановку. От, закінчилося для них безрезультатно. От, ну і по цьому напрямку Новомихайлівка, Поросковіївка, Костянтинівка і район селища Побєда, по суті, вони завертають лівий фланг Курахівсько-Вугледарського виступу нашого, намагаються принаймні. Тому що для того, щоб організувати охоплюючі якісь дії на оточення, там, наприклад, в район Успенки, ну, південний фас в них, по суті, сформований. Це відтінок від, скажімо так, Володимирівки до Новодонецького, там, включаючи напрямок Новоглидар. Він вже в них сформований, і їм, по суті, там просто треба провести перегрупування, якщо мається на увазі якась операція на охоплення, на оточення. Їм треба сформувати північний фас в цьому сенсі, тобто просунутися до Курахова. Ну, я так розумію, що запорізький відтинок фронту, він зараз, ну, порівняно з Донецьким, він більш тихий, і там ніяких великих дій не відбувається зараз. Який? Ну, Запорізький, це я так умовно назвав, там, звичайно, воно не можна... Ну, там,
Там район Врем'янського напрямку, там були достатньо такі інтенсивні бойові дії. Противник намагався відновити положення по цьому напрямку, там в районі Старомайорського, Урожайного. Ну, вони, наскільки я розумію, Старомайорське зайняли, а от з Урожайним у смузі дії їхні цієї 36-ї армії загальновійськової виникли проблеми. Ну, а на Ріхівському, Запорізькому напрямку, це вже смуга дії групування військ Дніпр противника. От, ну, Роботяно, це основна, скажімо так, точка докладання зусиль. От, противник вирішив завдання з відсунення наших військ, скажімо так, зі своєї першої позиції головного рубежу оборони. От, їм вдалося там по напрямку в районі Вербово відсунути наші війська. От, ну, він вирішував питання цього вклинення в районі Роботяно і Новопокровки. Наскільки мені відомо, ну, південну частину Роботіна вони зайняли. Посунутися далі вони не можуть, тому що ну, інтенсивне вогневе ураження з боку ЗСУ. Там, по суті, немає укриття, як зайняти позиції, закріпитися. Вони не можуть в цьому сенсі. Тобто штурмові групи там діють, десь вперед йдуть, але закріпитися не можуть, тому що нема просто за що там все вже випалено, вибито. От. Ну і війна в поймі на Придніпровському так, напрямку. Так, Кринки, не тільки Кринки, там багато чого, так. Да. Що там відбувається і яка там зараз ситуація? Ну, що, я ж кажу, війна в поймі, війна спецназів. От. Дніпровську флотилію, так звану російську, цю умовно реально виносять. Хм. Ну, скажімо, обидві сторони там, вони не можуть якісь активні, скажімо так, наступальні дії значного масштабу організувати через річку, через Дніпро. Ні в тих, ні в інших немає сил відповідних. Єдине, що ЗСУ утримують плацдарм в районі двох мостів Антонівських на лівому березі. Досі. Досі, так. Да. Угу. Там дачі. Той, ну, обидва ж мости розбиті, не розпалені, да, розбиті, а там вузька така смуга вздовж берегу утримується. Ну, я думаю, що ця війна в поймі, вона продовжиться. Угу. Ну і давайте тоді, якщо можна, якусь, ну, тепер, після того, як ми пройшли по всіх напрямках, вашу оцінку, скажімо так, наскільки взагалі можна, ну, тобто ми всі очікували великого літнього наступу, це, власне, він і є, наскільки у росіян ще вистачить, скажімо, сил проведення такої інтенсивності бойових дій, чи існують у них якісь стратегічні резерви, які можуть бути ще більше введені десь там, не от ті, які стоять там, умовно, там, в 100 кілометрах, а там такі, там вони посадили на потяг, а через 10, там, не знаю, днів у них там нові стратегічні резерв. Чи воно у них існує, чи є, чи ні? Що це? Ситуація з резервами, вона буде визначальною для всього змісту літньо-осіння кампанія, це очевидно. Також друга річ, очевидно, що противник поспішає якісь, скажімо, результати досягнути до осені. От. Наскільки я розумію, ситуація з засобами ведення війни, то що називається там терміном засоби ведення війни, це не тільки там, наприклад, ОВТ, а там ще цілий ряд ресурси, особовий склад і таке інше. Вона не досить в нього така, що відповідає його задуму або бажанням, краще сказати, на стратегічному рівні. Загальна, скажімо так, загальний обсяг резервів стратегічного або оперативного рівня, які противник може ще залучити до участі в бойових діях або ввести до складу так званої об'єднаної групіровки ВСРФ на його западному ТВД. Це те угрупування, яке діє, півмільйону, яке діє власне на теренах України. Ну, оцінюється за різними, там різними оцінками. У мене конкретної інформації
протягом півтора місяця вже немає. Я можу оцінити, ну, як на мене, це моя виключно суб'єктивна оцінка. Я думаю, що додати може від 50 до 60 тисяч. За самими такими сміливими, оптимістичними рахунками, мова може йти до 70 тисяч. Це без мобілізаційних заходів широкоформатних. Якщо військово-політичне керівництво Російської Федерації все ж таки наважиться на мобілізацію, ці цифри почнуть зростати. Але питання тут не стільки в самій наявності резервів, скільки в здатності, спроможності військово-політичного керівництва Російської Федерації підготувати всебічно ці резерви. Тобто це не тільки процес навчення, там, бойового злагодження формувань відповідного рівня, але і оснащення, озброєння. Спорядження, оснащення різноманітним спорядженням необхідним для бойових дій. Ну, погодьтесь, одна річ – це коли у вас, скажімо так, особовий склад підготовлений протягом, там, скажімо, півтора, ну, нехай одного місяця в навчально-тренувальному центрі формування прийшли, і його складові підрозділи прийшли бойове злагодження, в тому числі з бойовою стрільбою. От, відпрацювали там прийоми, методи на тактичному рівні. Тобто це один рівень. Зовсім інше, коли це мобілізовані якісь мобілізовані люди протягом двох тижнів одночасно нібито навчені і нібито оснащені озброєння і відправлені в якості маршового поповнення до складу вже розгорнутих сил і засобів противника там в першій лінії. Це зовсім різна якість, розумієте, цього резервного компоненту. На даний момент, ну, за моїми оцінками, резерв першої черги, тобто ці формування, які, скажімо так, частково відведені на відновлення і поповнення, і які противник може ввести у бій протягом там від 2 годин до 1 доби, ну, нехай півтори доби, от, вона оцінюється десь 50 тисяч, приблизно, 50 тисяч особового складу. Але треба розуміти, що вони розмазані по всім напрямкам. Це по-перше. По-друге, не всі вони дотягують до рівня боєздатності, що дозволяє їх використовувати в повній мірі, ну, в повному переліку тих бойових завдань, які вони, до яких, виконання яких спроможні. От. Тобто, очевидно, що вони мають обмежений рівень боєздатності. Но вони поступово нарощують цей рівень там, шляхом поповнення, особовим складом, ОВТ і таке інше. Питання, я думаю, що в цьому сенсі, чи будуть ці широкомасштабні широкоформатні мобілізаційні заходи на Російській Федерації, от, що дасть можливість, ну, збільшити ці суттєво резерви. От. На мій погляд, ситуація з резервами, вона не тільки вирішальна, на даний момент вона дозволяє російському командуванню планувати і проводити наступальну операцію ще на одному оперативному напрямку. Угу. Тобто те, про що ви говорили, воно, от, скоріш за все, десь за липень, от він нарешті визначиться і, скоріш за все, ну, понятно, який він буде. Наступати, пробувати наступати вони можуть на різних напрямках, намагатися десь там просунутися. Ну, це все переважно в тактична зона, і там сенсом може бути, ну, покращення тактичного положення передових підрозділів своїх з боку противника. Ну, або от трошки задача по більшому масштабу, да? Типу, як от на Харківському операційному напрямку, там стягнути наші резерви, там, в тому числі оперативні. Але в реальності, от, щоб сконцентруватися, як вони діють от зараз на Покровському напрямку. Там дві армії, 2-га і 41-ша загального військового складу Центрального воєнного округу і плюс 90 танків, окрема танкова дивізія. От. По суті, там такий зібраний кулак. І вони мають пріоритет в поповненні і відновленні.
Тобто, по суті, Покровський напрямок, можна сказати, вони вже отак він і використовувалися по великому рахунку. Ну, скажімо так, побачимо, тому що зараз вам ніхто не скаже отак одностайно визначено, що от Покровський напрямок, вони будуть саме на Покровському напрямку діяти. По-перше, декілька факторів. Який сенс? Розумієте, будь-яка якісь активні наступальні дії, тим більше оперативного масштабу, вони повинні носити відповідний оперативний сенс. В чому сенс? Наступу в порожнечу, як то кажуть, у бік дороги – це не той сенс, заради якого організовуються, плануються оперативні наступи. Очевидно, що це повинно мати якийсь оперативний сенс. На мій погляд, найближчим, найбільш загрозливим для нас – це є прагнення охопити, обійти Турецьк. Да. Турець, да. Ну, це стосовно сил, які на Покровському напрямку діють. От. Ну, зрозуміло. Ну, це моя собі, я можу і помилятися, тому що тут ще фактор, наприклад, сенс і зміст перегрупування, особливо стратегічного і оперативного рівня, сил і засобів противника, які відбуваються. Ці висновки можна робити на аналізі, оцінці цих перегрупувань. Ну, там ще цілий такий перелік факторів і те, що називають у військовій розвідці розвідпризнаками. Зрозуміло. Ну, в общем, коротше, можна не сумніватися, да, що найближчі 2-3 місяці росіяни будуть продовжувати намагатися щонайменше в тому ж темпі наступати. І головне завдання Збройних сил України – вистояти. Якщо так підсумувати нашу з вами бесіду, глобально вистояти? Ну, якщо казати вистояти, ну, скажімо так, принаймні зупинить наступ противника, або краще сказати з військової точки зору, добитися того, щоб противник був вже неспроможний на ведення наступальних дій. Зрозуміло. Дякую вам дуже за оцінку, за аналіз. Цікаво було послухати. Сподіваюсь, глядачам, слухачам теж. Ті, хто хочуть про війну чути, як скажемо, не словами, там емоції, а от просто фактів. Ну, от факти ви зараз щойно почули, друзі. Від Сум і аж до Херсона, як то кажуть, по всій нашій цій 2000 там з чимось лінії фронту. Костянтин Мишовець, координатор групи «Інформаційний спротив». Дякую вам дуже за бесіду. Побачимось, почуємось.